точно і практично, проте дуже небезпечно. Соціальні мережі приголомшила історія дівчини Аліси, яка потрапила до столичної лікарні після прогулянки на електросамокаті. Пізніше з'ясувалось, що травмованих клієнтів багато, а відповідальності за це ніхто не несе. Та й київська інфраструктура не пристосована до двоколісного електротранспорту. Тож, хто відповідатиме за несправні гальма, подробиці у сюжеті. Жива і слава Богу. Саме так киянка Аліса Поліщук описала свою нещодавню поїздку на електросамокаті, який взяла в оренду в однієї з популярних компаній. Повертаючись на ньому з роботи додому, дівчина зрозуміла, що відмовили гальма. Про нещасний випадок в соціальних мережах розповів її добрий друг Владислав. Все дуже просто. У самокаті відмовили гальма. Прямо під час з'їзду з невеличкого пагорба неподалік Мар'їнського парку. Їй довелося стрибати на ходу, щоб не втратити під машину. Якщо ви думаєте, що це перший такий випадок, помиляєтеся. Коли вона приїхала до лікарні, у неї спитали, що ж таке сталося. І як тільки вона почала говорити про самокат, лікар перебив. Тоді дівчині лікарі розповіли, що до них щодня звертаються люди, які отримали травми через несправність електросамокатів, орендованих у тієї самої відомої компанії. До того ж, пізніше у соціальних мережах дівчина розповіла, що їй навіть не написала служба підтримки, аби відшкодувати лікування. Скрізь вона писала сама. Щиро сподіваюся, що самокат буде дійсно заблокований і через нього більше ніхто ніколи не постраждає. Слідкуйте, будь ласка, за послугами, які надаєте, бо за ці кілька днів після аварії десятки людей сказали, що теж стикнулися з несправними гальмами ваших самокатів. Відомо, що компанія не несе відповідальності за обслуговування електросамокатів, бо за умовами оренди двоколісного транспорту користувач бере всю відповідальність на себе. Ще однією проблемою для бажаючих їздити на електросамокатах є київські дороги. У багатьох міст дійсно є велосипедна інфраструктура, а в нас вона не розвивається. І для того, щоб вона з'явилася від початку, наприклад, проєкту до його реалізації, якщо ми кажемо про інфраструктуру, проходить 3 роки. Інфраструктура – це гра в довгу. Нерідко через нерозвинену інфраструктуру від сучасного двоколісного електротранспорту страждають ще й звичайні пішоходи. Тому людині, беручись за кермо електросамоката, варто пам'ятати, що вона несе відповідальність як за своє здоров'я, так і за здоров'я інших людей. Юлія Рябчинська, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».